Рівно 8 місяців, як орда рашистів тероризує Україну. Лише за останню добу обстрілів зазнали Бахмут, Запоріжжя, Миколаїв та всі населені пункти уздовж лінії зіткнення. Донеччина лишається найгарячішим напрямком. Ворог намагався штурмувати Авдіївку. Спроби для росіян закінчились мобілізацією. У Генштабі ЗСУ повідомили, що у напрямку з Донецького аеропорту рашисти трохи просунулись. Гарна тактика – брати порожнє поле 8 місяців. Бахмутський відтинок. Складна ситуація зберігається. У районі Соледару авангард ворога довів, що їх улюблене число – 200. А наші вояки продовжують брати полонених на цьому відтинку, як, наприклад, цього вагнерівця. Отдельная благодарность Сергею Стерненко и украинскому народу за то, что донатят на дроны и дают возможность этим ребятам находить нас и работать бавовно. На Запорізькому напрямку без суттєвих змін. Сили ЗСУ міцно тримають свої позиції та не дають пролізти окупанту вглиб області. Харківщина. Ситуація незмінна. Як повідомили військовій адміністрації області, за останню добу ніхто не постраждав від рук країни-терористки. Військовий кореспондент Юрій Бутусов показав, як бійці 54-ї окремої механізованої бригади розчищають землю від російського мотлуху. А так будувалися міста і рушились імперії. Зла. На Херсонщині складно. Ворог з останніх сил тримає свої рубежі. Наші захисники прощупують оборону рашистів та трофеять техніку. Тепер до улюбленого. Українські ракетні війська та артилерія за минулу добу уразили 4 пункти управління, 5 районів зосередження живої сили, 4 склади боєприпасів, зенітний ракетний комплекс, район вогневих позицій артилерії та інші важливі об'єкти противника. На цьому в мене все. Нехай пропутінські народи не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить.